Від 1 березня у маршрутках нова ціна. 50 копійок, навколо яких в обласному центрі більше року сперечалися перевізники і влада, таки повернулися. Тепер проїзд коштує 3,50. Водночас якість обслуговування пасажирів кращою не стала, запевняють жителі Хмельницького. Погано, погано обслуговують. По пільгах вони взагалі не беруть. А так, що кажуть? Ви ж нічого не кажуть, хамлять. Погані слова говорять. Все так же саме, як і було. Просто що дороже і все. А так нічого не можу сказати. Який водітель? Є такий, що старушку може провести просто так, не дивлячись на те, що вона ще такого возрасту, що може заплатити за себе. А є такий, що буде за кожну копійку, що його 2 рубля не устраює, вона там дала, а давай тільки всю суму. Так що за це все від людей залежить. Як нас обслуговували раніше, так і обслуговують, і ніяких змін я не побачила, на жаль. Музика, російський шансон мені не подобається, але останнім часом я більше користуюся автобусами. Маршрутки намагаюся їх уникати, відверто кажучи, тому що в автобусах і обслуговування більш якісне останнім часом, якраз цієї музики немає і ціна така прийнятна. Низькою якість обслуговування пасажирів у маршрутках представники міської влади не вважають. Кажуть, є лише окремі випадки негарної поведінки водіїв. І це здебільшого конфлікти з пільговиками, витрати на перевезення яких не відшкодовує держава. Є питання поведінки водіїв стосовно до пасажирів пільгової категорії громадян. Так, така проблема існує, проте зараз ми працюємо в напрямку її вирішення. Дана проблема пов'язана не з тим питанням, чи влада не реагує, місто, керівництво міста не реагує, безпосередньо керівник підприємства автотранспортного не реагує. Дана проблема у нас пов'язана з тим, що у нас державою передбачено понад 40 категорій громадян, які мають право на пільговий проїзд. Відшкодовувати витрати на перевезення армії пільговиків наразі нікому. Держава перекинула цей головний біль на місцевий рівень, а тут до мільйонних витрат просто не готові. Перевізники ж рахують кожну копійку, тож вечорами у дальніх мікрорайонах обласного центру маршруток містяни вже не чекають. Моя мама живе в Ружичні, то після 9, в принципі, там вже не вийдеш з Ружичної. Туди ще вони до 9 приїжджають, а після 9 вже або пішком. 39-й я деколи користуюсь цим. Від половини 6-ї їх там нема. Ну, ще так, днем ще можна добратися, а от я не знаю, куди навіть без можна було звернутися, тому що дуже погано. Для окремих людей це є проблема. Я думаю, що таксі – це занадто дорого зараз для наших людей. Тому було би добре, якби був би транспортне сполучення таке загальногромадське, яким би можна було скористатися і ввечері теж. Чиновники переконують, що наведуть лад на маршрутах, та ось терміни не уточнюють. Проведена робота по мікрорайону Дальні Гречани, це безпосередньо вулиця Волочиська, які обслуговують автобусні маршрути двох підприємств, 39-й та 50-й. Проблема сьогодні була розібрана, була проведена зустріч з перевізниками безпосередньо, не тільки з керівником підприємства, а безпосередньо з тими перевізниками, які здійснюють перевезення на цих маршрутах. А ще Лезневе, Ракове, Дубове. В усіх мікрорайонах обласного центру влада обіцяє перевірити якість обслуговування містян. Хмельничани ж продовжують терпляче чекати на покращення. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.